«Захистимо свій дім, захистимо Україну» під таким девізом на Уманщині проходили командно-штабні навчання з офіцерами батальйону територіальної оборони, що входить до складу 118-ї окремої бригади територіальної оборони оперативного командування «Північ». Тиждень офіцерів батальйону готували до управління підрозділами. Провели заняття з вогневої підготовки, стрільби, тактичної медицини, тактико-строєвих занять з управління підрозділами на визначених місцях. Одними із завдань підрозділу територіальної оборони – це є підтримання стану в особливий період в місті, охорона об'єктів важливих для міста, охорона військового аеродрому, охорона підходів до військової частини Росошки. І ми можемо сказати, що такі завдання в майбутньому при необхідності будуть виконані, тому що кадровий резерв є, він вже навчений. І я думаю, що батальйон спроможний виконати це завдання. Я хочу перш за все подякувати і голові районної адміністрації Данченку Євгенію Михайловичу, і міському голові Цибирю Олександру Володимировичу, керівникам товариства, організацій, підприємств за ту допомогу, надану під час підготовки та проведення цих навчань. Було задіяно дуже багато людей. Ми виконували і вправи практичні, і стрільби з автомата та пістолета. Там були задіяні лікарі, санітарний автомобіль із первинної ланки районної медицини. Це Новоківського Олександра Борисовича, підлеглий, Родниківська школа. Тобто багато-багато людей нам допомагали в проведенні цього всього. І як підсумок можна сказати, що державні органи влади місцеві та місцева влада готові до виконання цих завдань. Тільки за підтримки державних та місцевих органів влади ми можемо виконати ці завдання. Фінансування і все проходило в основному за рахунок місцевих органів влади. Ми змогли, за рахунок Міністерства оборони було видано форму військову, харчування проводилося, а все решта забезпечення – це місцеві органи влади. 11 серпня урочистим шикуванням в Уманському військкоматі підвели підсумки навчань. Офіцерам резерву подякували за відмінний вишкіл, високий професійний рівень і показані результати. Грамоти, подяки та відзнаки отримав кожен резервіст. Серед нагороджених – капітан Володимир Сидінкін, професійний військовий. Вже будучи на пенсії, пройшов по мобілізації АТО у 2014-2015 роках. Пишається тим, що його син – нині кадровий військовий і теж пройшов горнило російську української війни. Перша відзнака – це від президента України, це захисник вітчизни, а це наш міський голова в 2015 році нам вручав почесні відзнаки за поранення в бою. А сьогодні яка у вас відзнака? А сьогодні це відзнака учасник антитерористичної операції. Ви пишаєтеся такою відзнакою? Так. Да. Звісно. Вони дуже потрібні, тим більше, що я в резерві, я в територіальному батальйоні в резерві. Вони дуже потрібні для офіцерів, для того, щоб вони не забували своєї військової спеціальності, тих знань, які вони в свій час набули. І дуже багато нової інформації, дуже багато новітньої техніки. І ці збори потрібні для того, щоб повисити свій бойовий потенціал, і в будь-який момент, ми ж резерви, в будь-який момент маємо вийти захищати свою батьківщину, ми маємо вміти і знати, як це робити. Всі військові колишні зобов'язані бути в резерві, чи це за бажанням? Взагалі-то це за бажанням. От ви чому для себе таке прийняли рішення, що ви будете? Я професійний військовий, я повинен бути там. На цих навчаннях що для вас було самим складним? Може прокидатися вранці? Самим складним на цих навчаннях для мене було освоїти новітні технології. Я трошки вже застарів по своїм знанням техніки, а зараз дуже новітня техніка. І це мені трошки було складно, але нічого, впорався.
Як, ну, от колеги ваші, як ви між собою спілкувалися? У нас дуже-дуже гарний колектив. Ми дуже сплотилися за цей тиждень, і ніяких проблем не було між нами. Це... Тобто реально люди, з якими дуже реально, це реально люди, з якими, да, я би пішов не тільки в розвідку. Це люди, які твою спину завжди прикриють. Щодо організації. Організація була на дуже високому рівні. Дуже все було організовано дуже гарно, і навчальний процес, і доставка, і дуже-дуже постарався наш військовий комісаріат, і нас кормили дуже гарно, то ми дуже задоволені проходженням зборів. Серед тих, хто щодня був з резервістами, начальник штабу військової частини капітан Максим Міркамілов визнає, що хоча при мудрості сучасних технологій і гаджетів давалися офіцерам старшого віку нелегко, в усьому іншому вони ще дадуть фору молодим. Як вам оці діди? Ну, чому діди? Я вам скажу так, особисто я, не дивлячись, що якби для них являюся начальником, я дуже багато чого взяв від цих людей. Це досвідчені офіцери, це дійсно з великим багатим досвідом, люди, в яких ще, скажімо, є порох в перехівницях, запал відповідно, і дійсно люди, в яких ще потрібно багато чого повчитися. Відповідно, працюють вони не гірше за мене, молодого, набагато не гірше. Тому я можу тільки їм подякувати, дуже приємно працювати з даними людьми. Задоволений результатами офіцерів батальйону тероборони військовий комісар Олександр Борисюк. Адже за підсумками навчань він особисто нагороджений почесною відзнакою «Холодний Яр» від Черкаської обласної державної адміністрації та подякою заступника командуючого сухопутними військами Збройних сил України з територіальної оборони генерал-майора Баргілєвича. Він визнає, це спільний результат, спільне досягнення, а головне, що в Умані вже сформовано надійне, перевірене ядро офіцерів територіальної оборони, які вміють діяти злагоджено і організують захист Умані і уманчан. Цей тиждень показав те, що ми змогли разом, військовий комісаріат, батальйон територіальної оборони, комплектувати людей. В першу чергу це офіцери, це організаційне ядро, 18 офіцерів, які були призвані із резерву на тиждень на збори. І ці офіцери показали свій патріотизм, своє відношення до держави, своє відношення до військового обов'язку, показали глибокі знання, які в них набуті під час проходження ними військової служби. Показали свою готовність до виконання завдань за призначенням. Було приємним сюрпризом те, що практично всі офіцери на заслуховуванні при прийнятті рішення командиром бригади. Заслуховування проводили старші начальники, показали глибокі знання, показали своє стремління до виконання своїх обов'язків на такому високому рівні, що навіть всі перевіряючі були здивовані таким відношенням людей і тим, що вони змогли за такий короткий час, ну, війти в посаду, опанувати свої обов'язки.